Наскільки якісно ви контролюєте свій відділ продажів і менеджерів, які там працюють? Менеджери вашого відділу продажів можуть вам розповідати, наскільки багато і класно вони працюють, але це не завжди відчувається на ваших фінансових звітах і результатах продажів. За допомогою сучасної CRM-системи Creatio ви зможете контролювати дзвінки, які роблять менеджери, їх спілкування в месенджерах з клієнтами. Ви будете бачити повноцінний портрет клієнта, коли що пропонували, коли з ними про що спілкувались і як ці дії призводять до реальних продажів. А за допомогою дашбордів, які відображають найважливіші показники вашого відділу продажів, ви зможете в режимі реального часу контролювати і план, і факт виконання цього плану. Якщо ви хочете підвищити ефективність і конверсію вашого відділу продажів, пишіть нам в Директ, ми розкажемо вам більше про цю систему і проведемо безкоштовну презентацію.